шоклята куля, серце глибоко пірнула, мені так з тебе й дуже, біля мене справді дуже. Ну що, ще раз хочу подякувати, що ми всі разом зібралися. Вчора було дуже приємно, що ми вперше відчули, що Майдан без політики, Майдан з силами студента. Це чудово. Тобто, ну, чесно кажучи, від вас можна писати капітком. Там зовсім їх немає. Там зачмирили якогось депутата свободівця. Ну, це взагалі, чесно кажучи, неважливо, який він там є. Тобто, дуже класно, дуже приємно, що ваше самоврядування, це, можна сказати, найвища ступінь державного творення. Отже, тримайтеся разом. Всього вам найкращого! Отже, одною дорогою ЄС. З вами був гурт «От Вінто». Дякую цьому чудовому гурту, Твинта! І я нагадую, що ви дуже толерантні, тому що ми вже на цьому Майдані. Це шматок Європи тут в Україні, так? Треба запустити, треба хоча б. Так воно запущено. Ой, друзі, я вам скажу інше, друзі, ви ще не знаєте, тут наша черга. І тому я представляти далі не буду. Люди будуть виходити, а ви самі будете їх представляти, так? Так, чекаємо, чекаємо, друзі. Підождіть, підождіть. Ну, друзі, я кажу, у нас черговий набіж. Один, два, три, потім знову один. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Наша велика держава! Нас багато талановитих людей! І зараз до нас приєднується хто? Не обов'язково знати, хто я такий. Мене звати Фома, добрий вечір. І земляний колега з гурту Мандри, басіст Сергій Чигодаєв, Інна Прокопчук. І я хотів би, щоб ми зараз трошечки зігрілися. Сьогодні не тепло, не 10 градусів навіть тепла, трошечки холодніше. І я хотів би, щоб ми зараз трошки зігрілися, по максимуму насправді, щоб зігрілися. Ну що, гріємося! Наша дорога в Європу, брати і сестри! Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна, вправлення сонця ранкові, ця пісня для тебе вона. Важно рухатися швидше! Я за тобою йду, я буду вітром летіти, буду сонцем горіти для тебе. Шалені мрії мої летять за обрій землі і будять в серці твоїм гарячі хвилі. Спробуй разом! Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна, променя сонця ранкові, ця пісня для тебе луна. У серці грає весна, весна без страху і
підігнали під над світом. Вона співає в небі, шалені мрії мої летять за обрій землі, і будять в серці твоїм гарячі хвилі. Дуже разом! Нас кличе у мандри дорога, грає чарівна струна. Ну що, танцюємо далі? Грілося далі! Черевики давай! Гей-го, чики-чики, а на сніг на черевики.